куди йти прикривати? Кого витягувати? Кажіть, куди йти. Ось тут. Ось там, далі, поближе? Так, вони оточили їх хату. Вони вже в хати зайшли чи що? Дід, накриваю, виходь, пошли. Дід, давай, виходь. Русик, дивись справа. Пацани, хтось один, забивайте магазини. Хлопці вийшли, давай, слідуйте. Перебігай, давай. Давай, я прикриваю, давай, пошли, бігом, пацани. Постріл! Постріл! Багато зараз роботи. Точно стрільбу. Стрільба в них ведеться з глушителями, так сказати.